І без аналітичних прогнозів фахівців та політиків ми всі розуміємо, що наступний опалювальний сезон в Україні буде дуже складним. Як оптимально до нього підготуватись, щоб зекономити витрати на енергоносії? Деталі – в наступному сюжеті. Опалювальний сезон буде складним і в країнах Західної Європи. Там урядовці та органи місцевого самоврядування вже тепер і заздалегідь продумують шляхи та можливі методи економії енергоспоживання. Група депутатів Івано-Франківської обласної ради має пропозиції щодо оптимізації енергоспоживання, принаймні в нашій області. Ми хотіли з колегами, з товариством зібратися і запропонувати запровадити пілотний проект Івано-Франківської області, залучити грантові інституції, залучити інвесторів, щоб заощадити споживання електроенергії, енергоносіїв, запроваджувати більше альтернативних джерел енергії. Це можна зробити, чи це домогосподарство, чи це середній і малий бізнес. І це можна зробити. Облік споживання природного газу, облік споживання по-новому, по нових принципах енергоносіїв, тобто електроенергії. Нічого від держави не треба, фінансування не треба. Тільки має бути патронат, що це робиться під патронатом Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Створення робочої групи, залучення спеціалістів. В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти і газу кілька років поспіль прогресивні науковці досліджують тему альтернативних джерел енергії. Але впровадити їх в життя масово вже до наступного опалювального сезону нереально, каже професор Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу Максим Карпаш. Натомість радить, як можливо все-таки зменшити споживання енергії та як готуватися місцевій владі до можливих відключень електроенергії чи газу. В першу чергу розглянути можливості з електрифікації, максимального переведення на електрику, відмови від природного газу. Друге, підготуватися до резервного живлення, де це можливо, або задублюватися електрикою, або біопаливом, деревиною і тому подібне, палетами і все решта. Передбачити пункти обігріву в громадах, де ми розуміємо, що є високий ризик відключень і того, і електрики, і газу. Щоб люди могли прийти, проінформувати всіх. Ну і, звичайно, інформаційна кампанія зі зменшення споживання всіх видів енергії в опалювальний сезон. Хоча на Прикарпатті особливих загроз відключень від газопостачання нема, каже професор Максим Карпаш. Адже відомо, що газ є в наших підземних сховищах на території області. Хоча події можуть розвиватися і непередбачувано.